Ну що, ми продовжуємо наші заняття. Тема сьогоднішнього заняття – це три аспекти Абсолюту. В двох словах, на минулих заняттях ми з вами говорили про те, що в мене є цим тілом. Пам'ятаєте, що я якась жива істота всередині, в мене є своє духовне тіло, своя зовнішність. Тіло – це просто оболонка навколо мене. Ми з вами говорили про те, що я як нематеріальна духовна іскорка, неповторна індивідуальність, я є частинкою Верховного Абсолюту, частинкою Верховного Духа. Да? Ми говорили також про те, що ми опинилися в цьому матеріальному світі з певних причин, да? Але цей матеріальний світ – це не є наш дім, в принципі. Да? Цей матеріальний світ – це як таке тимчасове місце, в якому я перебуваю. Це як такий поїзд, коли я заходжу в вагон і їду кудись там, наприклад, в купе чи в плацкарті, да? І можу довго їхати, можу їхати там цілий день і за той день я починаю звикати до моїх попутчиків, хотів сказати субутильників, до попутчиків десь там вже ми з ними подружились, вже розказали попівжиття один одному. Да? І так ніби ми вже тут так освоюємося, да? Але приходить наша станція, і нам приходиться виходити звідси, да? Виходити з вагона, і ми кудись йдемо. Кудись, куди ми приїхали, ми йдемо в одне місце, наші попутчики, вони їдуть кудись, чи виходять на якісь інші станції, їдуть кудись в інше місце. І так приблизно виглядає наше життя тут, що ми тут живемо, стикаємося якісь, то в той вагон пересідаємо, да? Але врешті-решт ми звідси кудись йдемо, да? Переходимо в інший вимір. Да? І ми говорили, що я як духовна іскорка, я належу до духовного світу, що цей матеріальний світ – це є тимчасове місце, яке дано нам природою, дано нам Всевишнім для того, щоб ми могли якимсь чином спробувати тут виконати свої бажання, але, в принципі, я як духовна іскорка, як говорять древні писання, я належу до іншого, до духовного світу. І мені так чи інакше, десь там, коли мені вже трохи набридне бути в цьому світі і намагатись якось облаштувати цей світ, то врешті-решт, раніше чи пізніше, я десь там задумуюсь над питанням, для чого це все, що мені з ним всім робити, чи є якийсь сенс в тому житті, в тому всьому. Да? І коли людина задає собі таке питання, для чого це все, який сенс в тому всьому, чи є якась ціль в тому житті, то тоді в неї з'являється шанс зрозуміти відповіді на ці запитання, отримати відповіді на ці запитання і досягнути самореалізації, зрозуміти, хто я, для чого я тут, що відбувається, як влаштований цей світ і так далі. Ми з вами говорили також, що джерелом цього творіння – є вищий розум або вищий інтелект. Да? Це якась вища жива істота. Ми всі з вами знаємо, що жодні матеріальні речі вони не виникають просто так, з нічого, з пустки, з якоїсь пустоти, чи от просто хоп, і щось би тут з'явилося. Да? Раптом там хоп, і з'явився там камера, чи з'явився мікрофон. Да? Мікрофон сам тут не з'явився, так як ви могли бачити до того, да, як ви прийшли раніше, як двоє хлопців тут цей шури-мури тут влаштовували двіжуху. Да? Тобто само нічого не з'являється, само нічого не цей, це крісло тут не з'явилося, мікрофон не з'явився, ті камери, вони тут не з'явилися. Хтось мусить прийти, якийсь розум, якийсь інтелект, якась жива істота, дає це все установити. Так само і у Всесвіті, так само в природі. Нічого не виникає просто так, з нічого бумс і появилося, да, з'явилося. Багато людей хочуть так думати, для того, щоб закрити очі на реальність і продовжувати жити в ілюзії. Да? І, звичайно, це їх право, звичайно, це їх вибір, і це їх вільна воля, як то кажуть. Кожен може думати собі, що хоче, жити, як собі хоче. І це нормально. Да? Кожен якось живе так, як він собі хоче. Але для тих людей, які десь там набралися сміливості для того, щоб привідкрити завісу реальності, заглянути за куліси, якби, дізнатися, що ж відбувається насправді. Да? Для таких людей існує таке знання, існує інформація, існує процес, який дозволяє зрозуміти і побачити, привідкривши занавіс, як каже, да, завісу, заглянути за куліси, подивитись, що відбувається в цьому світі. Да. Ми вже багато тем обговорювали. Я впевнений, що ви вже маєте якесь цікаве розуміння, от, розуміння десь до певної міри, що відбувається. Да? От сьогодні ми з вами поглибимо це розуміння, трошки розкриємо ще деякі грані інших речей. Ну, ще одна така річ, яку важливо знати на шляху до самореалізації, на шляху бхакті-йоги. Просто
кожна цивілізована, розумна людина, яка хоче називатись людиною з великої букви, вона повинна знати певні такі речі. Певні речі, які я сьогодні вам так коротко представлю, це про те, що собою представляє цей абсолют, або ця вища жива істота і так далі. Перше джерело, звідки це все пішло, да, звідки це все взялося. І багато людей, вони мають різну уяву про те, хто такий абсолют, як він виглядає там, і так далі. Да. Більшість людей, вони мають уяву таку, що ця вища жива істота – це якась така безособистісна сила, якась енергія, щось таке неконкретне, щось таке розпливчасте, щось таке аморфне, якби, да? Я не знаю, як ви зараз собі уявляєте, або до того уявляли, може, як виглядає Всевишній. Тобто, що це особа, чи це безособистісна якась сила, якась, а? Цікаво, цікаво, як ви собі уявляєте десь там. От ви, наприклад, Ігор, як ви думаєте? Ігор нічого не уявляє, да? Це, може, й добре, з другої сторони. Є три таких основних аспекти у Всевишнього, і більшість людей, вони уявляють собі верховну особу як якусь таку силу або якусь таку енергію, да, не конкретну. Звідки виникає така уява? З двох таких основних причин. Ну, по-перше, люди знають, що якби Всевишній, він нематеріальний, да, що в нього немає такого матеріального тіла, яке старіє, хворіє там, чи якісь такі там зуби повипадали, чи щось таке. Да, в нього немає. В нього досконале тіло, вічне тіло, нематеріальне тіло. Да? Оскільки ніхто з нас не бачив дух або духовну енергію, да, то автоматично виникає така уява, що ну, це хтось такий невидимий, да, прозорий, чи щось таке неконкретне. Да? Тому що ніхто не бачив так конкретно дух, чи душу, чи якусь духовну енергію. Да? І тому, коли ми чуємо, що Бог нематеріальний, в нього нема матеріального тіла, він духовний за своєю природою, то в нас виникає в розумі така уява, що, ну, напевно, він ось там як хмарка десь плаває, да? Десь там в небі. Але це така перша невелика помилка, тому що те, що в когось є духовне тіло, не значить, що воно не може мати чітких обрисів, що це не може бути особа. Да? Друга така уява – це те, що ми звикли бачити, що ці особи, які навколо нас, вони недосконалі, вони мають якісь свої недоліки. Люди навколо нас мають недоліки, я маю якісь свої певні недоліки. Да? І коли ми чуємо, що Всевишній, він досконала особа, то знову ж таки в нас може виникати в розумі, ну, досконало – це значить не особа, да? Тому що особи, які я знаю, вони недосконалі, а тут хтось досконалий, ну, напевно, він не особа. Да? Але знову ж таки це помилка, тому що то, що хтось є досконалим, не значить, що він не може бути досконалою особою. Насправді у Всевишній є три таких аспекти, як особа, як безособистісний аспект, прояв, який присутній всюди, який бачить все і так далі. Да? І в нього є такий локалізований аспект в серці кожної живої істоти. І ми так потрошку поступово детально розглянемо всі три такі аспекти Всевишнього, аспекти Абсолюту. Да? Перший – безособистісний аспект. Деякі люди вони могли бачити, стикатись десь там в житті з ним. Ну, наприклад, люди, які переживали якісь клінічну смерть або якісь аварії попадали, часом вони бачили якесь світло в кінці тунеля. Чули про такі, да, випадки? Десь там якесь, або просто сліпуче сяйво. І люди відчували якесь таке сяйво, якісь такі приємні відчуття, такі спокій, вмиротворення, да, вони бачили якесь світло, сліпуче сяйво. Да? Це міг бути один з таких аспектів Всевишнього, який називають, в ведах його називають сяйво Брахмана, а в буддизмі його називають нірваною, в деяких інших системах йоги його називають як сяйво брахмаджьоті. Це сліпуче сяйво, яке випромінює з духовного тіла Всевишнього. Воно має духовну природу, воно має таку саму природу, як і сам Всевишній, і тому люди, які якимсь чином десь там стикалися з ним, вони відчували таку прекрасний вплив, хороший вплив, такий хороший ефект від того. Що він собою представляє і що людина відчуває, коли вона не просто бачить, наприклад, десь там світло в кінці тунелю, а вона може зануритись. Да? Тобто живі істоти, вони можуть піти далі, вони можуть зануритись в це
сяйво Брахмана. Є деякі процеси, які ведуть до реалізації Брахмана. Одним з таких процесів є системи містичної йоги, там кундаліні-йога чи аштанга-йога. Це процеси, які дозволяють підняти енергію кундаліні. Знаєте, що в кожного з нас десь там є в копчику, да, куприк, таке слово. От. Десь там внизу є така енергія кундаліні, і є процеси, які дозволяють підняти цю енергію кундаліні по такому енергетичному каналу, сушумна називається, там є такі енергетичні центри, чакри, да, може чули, скільки там чакр, 70 чи скільки, я не пам'ятаю. Да. І за допомогою певних процесів, якщо людина десь там, їй вдасться підняти цю енергію кундаліні по тих чакрах, дійти до верхньої чакри, як вона називається? Сахасрара, да, я така на сахасрара, да. То тоді вона може, тоді такий йог, він може вийти з цього тіла за своїм бажанням і може, якщо захоче, то зануритись це сяйво Брахмана, зануритись це сліпуче сяйво. Це досить складний процес. Якщо в двох словах, то він не призначений як метод самореалізації в наш час. В Калі-Югу, в Залізний вік, в той час, в який ми живемо, це не є метод для досягнення самореалізації. Він дуже складний, він дуже болючий. Тобто він, це метод, який вимагає повного присвячення. Да? Тобто людина не може жити в суспільстві і практикувати кундаліні-йогу. У мене один знайомий займався колись кундаліні-йогою, він розповідав, це було багато років тому назад. І він говорив, що вони по 8, по 10 годин займались. Там спеціальні вправи, там система харчування, пости, там зірки, астрологія, там воно все, там фази місяця і так далі. Там дуже така складна наука. Ну, одна з таких речей, яку вони робили, це вони там в спортзалі такому займались, що вони для того, щоб розбудити цю енергію кундаліні, то вони так в лотосі пригали на п'ятій точці, так, по тому залу, для того, щоб її розбудити. Ну, і потім, коли девко вона десь там пробуджувалась і починала десь там рухатись, то це як такий, такий згусток вогню, як вогонь, який починав рухатись десь. Він описував, що це величезна біль, це так, якби вогонь, такі відчуття, так ніби вам такий розпалений залізний якийсь прут, да, вставили в спину і починали продвигати. Часом в тому залі навіть чути було такий запах паленого м'яса, тобто такі дуже серйозні відчуття. Да. І звичайно, що хто з нас може зараз десь там піти на по 8, по 10 годин в день практикувати кундаліні-йогу і так далі. Це не для всіх, це дуже складно. Це вимагає величезної рішучості, там, сили волі і так далі. Тому цей метод не для всіх. Зрештою, потім, коли людина може десь там досягнути цієї верхньої чакри і піти кудись, то все рівно вони йдуть в різні місця, да, в залежності від там, фази місяця і так далі. І не обов'язково вони йдуть в це сяйво Брахмана, да, хоча можуть піти в це сяйво Брахмана. Інший метод, який дозволяє досягти цієї реалізації, це такий процес буддизму. Деякі буддисти, такі дуже серйозні одиниці, напевно, на планеті, серед мільйонів чи там, не знаю, багатьох-багатьох мільйонів, які десь там називають себе буддистами чи намагаються жити відповідно до тих принципів буддизму, деякі з них, можливо, вони досягають цієї нірвани і так далі. Що людина відчуває, коли вона занурюється в цю нірвану або в цей сяйво Брахмана? Вона відчуває таке велике якби задоволення, велике щастя, такий комфорт, і вона втрачає відчуття себе як індивідуальності. Вона не перестає існувати як індивідуальність, як особа, вона просто перестає сприймати себе як індивідуальність. Це так, як часом порівнюють, як капля води, яка падає в океан. Вона якби розчиняється там. Хоча вона не перестає існувати. Ці молекули, які творили цю каплю, коли вони падають в океан, вони далі існують, тільки що в такому непроявленому стані. Це чиста духовна душа потрапляє в духовний вимір. Це сяйво Брахмана. І це дуже такі приємні відчуття. Тобто жива істота, вона покидає це грубе матеріальне тіло, покидає це тонке ментальне тіло, яке для нас є джерелом дуже часто багатьох проблем, неспокоїв,
страждань і так далі. Да? Уявіть собі, що у вас нема тіла. Ну, тобто це нема потреби так, ну, робити так, але просто, що тіло для нас, воно весь час щось хоче. Да? То пити, то їсти, то йому холодно, то жарко, то йому зручно, то незручно, то ще щось. Тут у вас нема цього джерела неспокою. Да? Ментальне тіло, розум дуже часто нас досить сильно тривожить. Да? Якісь хвилювання, неспокої, конфлікти. Люди постійно конфліктують. Просто розум весь час в якомусь неспокої знаходиться. Да? І у вас нема того розуму, нема того ментального тіла, яке турбує вас. Да? І ви як чиста духовна іскорка в своєму первинному вигляді занурюєтесь в духовний вимір, да? В духовний таку, як би то сказати, в духовну речовину якусь таку, да? Тобто в цю нірвану чи в цю сяйву брахмана. І відразу відчуваю таке велике полегшення. Хоча там нема такого позитивного задоволення, але сама відсутність страждань – це вже таке велике полегшення. Часом приводять такий приклад, таку аналогію, якби для того, щоб краще зрозуміти ці відчуття. Уявіть собі, що відчуває людина, яка занурюється в це сліпуче сяйво. Уявіть собі, що ви десь, наприклад, стоїте пізно ввечері на зупинці, да? Автобусній, десь за містом. І пізно вже годинка 12, перша, там дощ, холодно, вітер, ви промокли, у вас грошей нема на таксі, там, не знаю, мобільний телефон сів, там зарядка не працює. У вас нема виходу, вам треба дочекатись того автобуса, ви не знаєте, що робити. Пішки додому йти далеко, і ви стоїте, змерзлі такі. І тут раптом під'їжджає автомобіль, ваш знайомий, о, вау, що тут робиш? Та от побачив тебе, та й думаю, сідай, поїхали. Ні, ви сідаєте до нього в машину, він привозить, каже, що давай переночуємо, тут в мене рядом якраз заброньований є номер люкс в п'ятизірковому готелі. І він привозить вас в п'ятизірковий готель, ви заходите в номер люкс, все чистенько, біленько, все просто ідеально, ви переодягаєтесь в сухий одяг, ви п'єте гарячий чай, сідаєте на м'який диван, і що ви відчуваєте? Да? Фу, таке полегшення. Да? І, наприклад, ваш друг може сказати, що можеш залишатися в тому номері скільки захочеш. День, два, три, живи скільки хочеш. Да? Не будеш відчувати жодної потреби ні в чому, от, але ти не зможеш виходити, да, з цього номера. В тебе будуть ідеальні умови, тільки ти не зможеш вийти звідти. Ну, що б ми, як би ми відреагували? Ну, дехто би там кілька днів відіспався, да, там від'ївся, може. Десь там під двері нам би підсовували їжу чи щось таке. Да? Але через тиждень, чи не знаю, через скільки, через два, може, а то й швидше, врешті-решт ми б почали, що там, гримати в двері, казати, ей, люди, випустіть мене звідси. Да? Тут все, хтось би нам сказав, а що тобі там щось бракує? Та ні, все нормально. То на що тобі виходити? Та хочу вийти. Так само і жива істота, коли вона потрапляє в це сяйво брахмана, раніше чи пізніше вона випадає з цього сяйва брахмана. І вона випадає, повертається назад в цей матеріальний світ, знову отримує матеріальне тіло, знову потрапляє в коло самсари, народження, різні тіла і так далі, і так далі, і так далі. Да? Знову потрапляє в таку круговерть народжень і смертей. Є дві таких характеристики, які є невід'ємними характеристиками душі або особи, які заставляють нас виштовхують з цього сяйва брахмана або заставляють вийти з цього ідеального номеру люкс, да, в гостиниці. Перша така характеристика – це активність. Да, ми активні за своєю природою, ми не можемо нічого не робити. Спробуйте сісти і півгодини нічого не робити або годину. Це просто нереально. Просто сидіти, не рухатись, нічого не робити. Дуже важко. Да? Друга така характеристика мене як живої істоти – це бажання мати якісь взаємостосунки, любити когось, відчувати любов до себе. Да? І це щось, що заставляє нас вийти просто з цього номеру люкс і піти десь там в місто, люди, там, о, ва, якісь живі істоти. Да? Ми не можемо жити, не відчуваючи любові до когось, чи не відчуваючи, що нас хтось любить. Да? Люди страшенно спраглі любові, якщо можна так сказати. Да? Люди роблять дивовижні речі, часом такі не зовсім адекватні речі. Там, не знаю, дівчина там одіває якийсь такий одяг, який десь там сковує, все хімічне, все десь там.
іскри з нього летять, там, да, малюється, вдіває такі шпильки. Просто для того, щоб хтось сказав: «Вау, яка ти гарна». Тобто ми так само хлопці там ходять десь там в зал качковий чи ще щось там, і так далі, і так далі. Тобто це наша невід'ємна характеристика. Ми звикли мати якісь взаємостосунки з іншими живими істотами. І ці, власне, характеристики, вони стягують нас, стягують тих живих істот з цього кола, з цього сева брахмана і знову якби підштовхують народитись в цьому матеріальному світі. Ця реалізація, вона може бути довшою або коротшою. Хтось може так на хвилинку туди піти, побачити, вау, нічого собі, відчути ті відчуття і повернутися назад це тіло. Хтось може там, не знаю, на кілька годин зануритись до себе брахмана. Хтось може на багато років там бути, або 100 чи навіть тисячі років можуть залишати живі істоти в тому сяві брахмана, але раніше чи пізніше вони все рівно повертаються назад, сюди, в цей матеріальний світ. Коли вони повертаються сюди, то вони зачастую вони не розуміють, що це було, де це вони були. Їм здається, що це вау, там так здорово було, там так класно, да? Там такі відчуття, просто такі сліпуче сяйво, мені так добре там було. Вони думають, що це і є Бог. Да? Вони думають, що вони потрапили, якось занурились, злились з Всевишнім, от, і вони думають, що це є Всевишній. Да? І з таких різних, якби, від таких людей, часом виходить така філософія, що Бог, власне, є цією силою якоюсь, сліпучим сяйвом. Така філософія імперсоналізму називається, да? Коли люди сприймають Всевишнього як таку безособистісну силу якусь. Часом вони навіть говорять, що я і є Бог, що ми з вами це і є Бог. Ми всі частинки, іскорки цього абсолюту, і ми тут зараз забули про те, що ми Бог, нам треба згадати і повернутися назад, от, в свій первинний стан і так далі. Але, звичайно, що такі теорії чи такі філософії, вони не мають за собою ніяких практичних таких реалізацій, тому що який з мене Бог, якщо я забув, що я Бог? Да? Бог, який забув, що він Бог? Да? Чи Бог, який змушений народжуватись тут, хворіти, старіти чи вмерти? Да? Бог. Виходить, що є якась сила, яка сильніша від Бога, яка заставила його забути, хто він такий, народитись тут і так далі. Тобто всі такі філософії, вони дуже легко розбиваються, тобто дуже легко показати, що вони не мають нічого спільного з реальністю. Да? Можливо, ви чули про такі філософії, можливо, не чули. Якщо не чули, то вам повезло. Якщо чули, то можемо з вами десь там, може, при нагоді, якщо будете мати бажання, поговорити детальніше. От, але це абсурдна теорія, абсурдні філософії. Да? Вони популярні досить, тому що людям приємно, коли їм говорять, що ви Бог, тільки ви забули. Да? І вам треба там щось там медитувати, чи щось згадати там, що ви Бог. І, ну так звучить так прикольно, да? Що вау, я Бог? Фу, нічого собі, я десь там підозрював, що я якийсь особливий десь там. Да? І тому вони популярні просто тому, що людям подобається, якби, да, в щось таке вірити і так далі. Да? Ці філософії імперсоналізму, вони досить популярні. Можливо, ви десь там, якщо раніше цікавились якимись там, не знаю, філософіями чи езотерикою, то натикались на такі книги. Да? Я колись теж натикався на такі книги. До такої школи імперсоналізму, да, належать такі, не знаю, як їх назвати, такі філософи, такі, як, наприклад, там, може, ви чули там Ошо, Махаріші, Рашніш, Чінмой, Кришнамурті, Вікананда, там, і багато-багато інших, там, Аурабіндо, ну, той же ж ті ж Реріхі, от, чи Блаватська, от, і так далі, і так далі. Тобто, коли ви берете такі книжки, таких авторів, да, відкриваєте, я колись читав так, читаєш так, треба там прагнути до світла, треба стремітися ввись там, к вищому цілому, чи щось таке там, до краси треба, до духовного розвитку треба прагнути. Ти читаєш, так, вау, таке приємне відчуття, да, що треба кудись стремітися ввись там, к вищому світу, чи щось таке. Да, і
такі приємні відчуття, але так нічого конкретного. Отак, ти закриваєш книгу і думаєш, цікаво, як це мені стремиться к світу? Може, лампочок додати в кімнаті чи щось зробити? Тобто, що мені робити? Завтра наступає там, наступний день, там, понеділок. І що мені з понеділка? Як мені там стремиться ввись чи щось таке? Да? Тобто, нічого конкретного, просто якісь такі загальні фрази. Загальні фрази, але вони популярні, тому що людям не треба нічого міняти. Вони можуть собі почитати, відчути, що вони ніби духовні вже. Духовний я, таку книжку духовну читаю. Капець, як духовно все. Просто супер духовність. Ні? І вау, класно, да. Закрив книжку і пішов там на пиво чи на футбол. З відчуттям, що от я, який я духовний, бо я от почитав там книжку духовну, там щось таке. Да? Тобто люди не мусять щось змінювати чи якимсь чином, не знаю, напрягатись, да, в своєму житті. Так собі от читають, прикольно так, да? Класно. І на тому, якби це їх рівень, да? На тому це все закінчується. Тому ця реалізація брахмана – це є реальна реалізація, але досягти її не так просто. І навіть якщо хтось досягає цієї реалізації, да, то ця реалізація, вона тимчасова. Все рівно раніше чи пізніше вони змушені повернутися в цей матеріальний світ, знову потрапити в це коло народження, смертей і так далі, і так далі. Да. Другий такий аспект, ще один з таких аспектів Всевишнього – це локалізований аспект Бога в серці. Да? Так як ми з вами говорили десь на минулому занятті, що є хтось такий, як Господь в серці, там в християнстві це називають Святим Духом в серці. Тобто в серці кожної живої істоти знаходяться дві живі істоти. Да? Тобто є я, як атма називається на санскриті, душа, іскорка, да, життя. І є параматма, верховна душа. Тобто я – жива істота, і рядом біля мене Всевишній, да, верховна жива істота, атма і параматма. І це як такий друг, який супроводжує нас з життя в життя, з тіла в тіло, який допомагає нам, який десь щось нам підказує, який чекає, коли ми повернемось до нього лицем, а не спиною, і почнемо його десь слухати чи прислухатись до його порад, до його настанов. Да. Часом це описують як два птахи, які сидять на гілці. Наприклад, два попугаї, вони сидять на гілці. Один клює щось там яростно, якийсь там плід чи якийсь фрукт, да? А другий спостерігає за ним. Так само я, як атма, як душа, я щось тут роблю, десь тут бігаю, туди-сюди. А параматма, вона як такий друг, який супроводжує мене, спостерігає за моєю діяльністю. Да? Є методи, які дозволяють досягти реалізації параматми. Є певні методи йоги, коли такі йоги, вони дізнаються про існування цієї параматми з священних писань. І вони сидять, медитують на параматму, і врешті-решт вони в стані побачити її зовнішність, побачити лицем в лице, побачити форму Всевишнього. Ця реалізація теж духовна, реалізація параматми. Але це не є остаточна реалізація. Є ще третій такий аспект Всевишнього, його називають Бхагаван. І ця реалізація Бхагавана – це найвища реалізація. Що означає реалізація Бхагавана? Реалізація Бхагавана означає, що я усвідомлюю Всевишнього як особу. Всевишній є джерелом цього безособистісного сяйва, безособистісного брахмана, джерелом параматми. Це так, як сонце, яке випромінює певне сяйво, сонячне світло. І ми, якщо в якийсь такий гарний сонячний день вийдемо на вулицю, ми можемо підняти очі, ми можемо не побачити сонце. Да? Ми бачимо просто сліпуче сяйво, якесь просто приємне, тепле. Але за тим сонячним світлом є джерело цього сонячного світла. Сама планета, саме сонце, да? Яке випромінює це сяйво. Так само і це сяйво брахмана або нірвана, воно має своє джерело, особа Всевишнього, який випромінює це сяйво. І про це говорить, наприклад, сам Верховний Господь в Бхагавад-гіті. 14.27, 14 глава, 27 вірш.
Там Верховний Господь говорить, що він є основою безособистісного брахмана. Є таке ще одне священне писання, таке як Шіша-Панішат, і там в 15-й мантрі Шіша-Панішат є теж такі слова, де один відданий, він покидає це тіло, і він звертається до Всевишнього: «О, Господи, будь ласка, забери це сліпуче сяйво, дозволь мені побачити твою вічну, сповнену блаженства, форма духовну, таку саму, як і я». Да? Тобто теж ці древні писання, які нараховують біля 5000 років тому назад, які були записані, там є інформація про те, що за тим безособистісним аспектом стоїть особа, як джерело цього безособистісного аспекту. Да? Всевишній є особою. Ми би з вами не були особами, якби він не був особою. Чому? Тому що, як кажуть, ми були створені, як там, по образу і подобію. Да? Тобто, раз ми були створені якимось першоджерелом, творцем, да? По образу і подобію. Да? Тобто, значить, є якийсь образ, є якісь подобія, за яким ми були створені. Да? Якщо ми були би особами, а Всевишній не був би особою, то виходить, що в нас є щось, чого нема в нього. Да? Ми, кожен з нас, є якась своя неповторна індивідуальність, а в нього такого нема аспекту. Да? Він мусить десь там плавати в небі, як хмарка чи щось таке. Да? Але ніколи не буває так, що те, що виходить з джерела, володіє чимсь більшим, ніж саме джерело. Да? Все, що виходить з джерела, воно не може бути якимсь, не знаю, мати щось, чого немає то, з чого воно вийшло. Тому, оскільки ми всі були десь там вийшли з цього першого джерела, кожен з нас є особою, індивідуальністю, то він також є особою, теж індивідуальністю. Про те, що Всевишній є особа, індивідуальність, теж говорять всі основні священні писання. Та ж Біблія, наприклад, чи Бхагавад-гіта, вони підтверджують, що Всевишній є особою. Наприклад, дуже, ну так, цікаво, але багато людей, які вважають себе християнами, вони не вважають, що Бог є особа. Да? Хоча ну, є такі вирази, що ну, Бога ніхто не бачив, його ніхто не знає, там, і що він десь там. Там ну, щось... Дуже багато людей мають таку уяву, що це ну, якась сила чи якийсь дух, якого ніхто не бачив і так далі. Да? Але в той же час, якщо ми подивимося на слова самого, наприклад, Ісуса Христа, да, який прийшов сюди, то все дуже просто. Він говорив, що як там, да, Всевишній, він побачив, як люди страждають тут, він відчув співчуття із любові до них, він прийняв рішення послати свого сина для того, щоб спасти людей, врятувати їх і так далі. Да. Тобто є якась вища особа, отець, да, який відчуває якусь любов, співчуття, який приймає рішення, посилає свого сина, якась діяльність. Да? Тобто все це характеристики особи, такі як відчуття любові, там, співчуття, чи посилати когось і так далі. Тобто це все характеристики якоїсь конкретної живої істоти, якоїсь особи. Ми ніколи не бачили, я ніколи не бачив, щоб хмара раптом зупинилася, да? Відчула співчуття там, до якоїсь квіточки, опустилась і полила цю квіточку і полетіла собі далі. Ні? Хмара, вона не має таких властивостей, як особа. Вона нічого не відчуває, вона не приймає рішення, вона просто собі хмара. Да? Тому Всевишній, він не є такою безособистісною хмарою. Да? Він є конкретною особою, який має свої відчуття. Він може відчувати любов. Любов, відчуття любові притаманне тільки особам. Камні не відчувають любові, стіна не відчуває любові. Правда? Чи ні? Абсолютно, правда? Тобто, так само і всі ті характеристики, відчуття любові, чи якісь бажання, да, що він хоче щось, щось не хоче, щось хоче. Ісус Христос прийшов, він навчав, чого хоче Бог, чого він не хоче, що він любить, що він не любить, що він приймає, що він не приймає. Да? Тобто, це все характеристики живої істоти. Да? А, крім того, сам Ісус, він говорив, що я прийшов для того, щоб виконати не свою волю, а волю Отця мого, який послав мене. Да? Тобто в того когось він завжди вказував на існування якоїсь іншої особи, яка має іншу волю, волю якого він прийшов для того, щоб тут виконати. Да? Тобто, наприклад, в Біблії, да, говориться про існування Всевишнього як особи, що Отець
Це є окрема жива істота. Так само в Бхагавад-гіті, якщо подивитись, то там теж є такі слова, де Всевишній говорить, що якщо хтось мені запропонує з любов'ю і з відданістю там плід, якийсь квітку, листок навіть, або трошки води, то я прийму це. Детальніше ми поговоримо про це наступний раз, да, про цей вірш. Але що сам Всевишній, він говорить, якщо мені хтось щось запропонує, там, да, він перераховує, що там плід, чи трошки води, чи квітку, то я прийму це. Тобто він має можливість прийняти це або не прийняти. Да? Це також характеристики живої істоти. Тому очевидно, що Всевишній є особою. І для того, щоб нам наблизитись до такого бачення реальності, що відбувається, яким є це перше джерело для такого глибшого розуміння, да, то нам треба розуміти, що він є особою, Всевишній особою. Я знаю, що для деяких людей таке розуміння чи таке знання, така інформація, вона може бути трохи некомфортною. Да, що як особа, там, такі самі, як я, зі своїми бажаннями, своїм. Воно якось так трохи некомфортно. Чому некомфортно? З декількох таких основних причин. Перша причина – це тому, що живі істоти, які приходять в цей матеріальний світ з духовного світу, да? Пам'ятаєте, ми заговорили, є духовний світ, є матеріальний світ. Живі істоти, які приходять в цей матеріальний світ, отримують ці матеріальні тіла, як такі скафандри, да? Як водолаз, який лізе під воду, мусить одягнути якийсь скафандр десь там. Да? Так само жива істота, духовна іскорка, потрапляючи в цей матеріальний світ, вона змушена одягнути цей скафандр, матеріальне тіло. І ми приходимо сюди, живі істоти, вони приходять сюди для того, щоб спробувати бути незалежними, да, від Бога, від Всевишнього, спробувати реалізувати свою свободу таким чином, да, що я тут сам, да, я тут самий головний, я центр свого життя, я вирішую, як я буду жити, там, ніхто мені не буде говорити, як мені жити, там, да, може ви чули такі вирази, да, не говори, не учи мене жити, там, чи я тут сам собі знаю, там, і так далі. Тобто, це така тенденція всіх живих істот, які є в цьому матеріальному світі, це бути незалежним, самостійним, чи, і бути насолоджуючимся тим, хто є номер один в своєму житті. Да? Хто є номером один в нашому житті? Якщо ви подивитесь так на своє життя, то хто є найважливішою особою в нашому з вами житті? Ні? Да. Кожен день, кожен ранок ми прокидаємося, і ми думаємо, що б такого цікавого замутити? Да? Що було б корисне? Куди мені піти? Що мені зробити? Що мені, як мені сьогодні провести? Да? Ми не думаємо там, про інших чи про когось там. Ми думаємо в основному про себе. Да? Тобто Всевишній він створив якби для нас такий світ матеріальний, такі умови, де ми можемо спробувати собі бути, от, жити, як нам хочеться, і так далі. Тому для таких живих істот досить некомфортно чути, що є хтось главний. Да? Хтось головніший, ніж я. Я тут бос, я тут самий головний. Да? А тут, як то, ще є хтось головніший, ніж я? Тобто, ми всі звикли тут прагнути бути номером один. Да? Навіть якщо ви подивитесь в звичайному житті, в суспільстві, люди так розвивають чи так культивують це таке, вау, ти мусиш бути найкращим, там, ти мусиш бути супер, the best, да? Ти мусиш бути там найкращим в навчанні, найкращим в класі, найкращим в школі, медаль там, чи диплом тобі там, на грудь, чи ще щось таке, от тобі, ти самий кращий, да? Всі прагнуть стати номером один в спорті, чи номером один, не знаю, в бізнесі, чи в музиці, там. Ну, тобто, в різних сферах життя люди прагнуть бути тим номером один. Да? І коли вони чують, що ти не є номер один, да? Є хтось краще, ніж ти, Бог, наприклад, да? Хтось розумніший, ніж ти, хтось добріший, ніж ти, хтось співчутливіший, ніж ти, да? То люди так, це так, як, наприклад, в школі часом є такий, скажімо, хлопець, який там гроза школи, там гроза класу, він там ходить на штангу, там спортзал займається, да? І в школі він такий супермен, да, там номер один. А коли він приходить на тренування десь там в спортзал, де займаються справжні спортсмени, там такі дорослі, да? То він відразу почуває себе так,
І йому часом там хтось з таких спортсменів каже: «Ей, там, Вася, принеси там гантелю». Чи щось таке. І Вася побіжав за гантелю. І він би не хотів, щоб його десь там однокласники бачили, як він в такому положенні, де там є справжні спортсмени, він там є якийсь школяр, який там принесе гантелю. Да? Він набагато краще себе почуває, коли він там в школі такий, ух, такий, ух, Вася, справжній там такий спортсмен, ух, ні? Так само і в житті, що люди прагнуть тим бути номером один, і тому їм не дуже комфортно десь там, що от є там хтось справжній номер один. Да? Так само, ще одна така характеристика, яка характеризує Всевишнього, це що він створив це все, він насолоджується. Да? Ми тут граємо роль Бога, насолоджуючися, да? Що ми намагаємося насолоджуватися. Але так, як ми говорили з вами на попередніх заняттях, що наша природня функція – це з любов'ю служити. Да? Коли ми любимо когось, і ми щось робимо для того, кого ми любимо, то ми відчуваємо якийсь такий смак, якийсь такий щастя, якийсь такий нектар. Да? І оскільки ми іскорки Всевишнього, то природньо для нас це щось з любов'ю робити для нього, да? Мати якісь такі взаємостосунки. Для нього природньо так сталося, що він Бог. Да? І для нього природньо приймати таке служіння. Да? Він також служить нам, але, скажімо, не знаю, на 80% він приймає служіння, на 20% він десь там віддає, піклується також про нас. Для нас, наше положення, це що ми на 80% ми слуги десь там, на 20% ми теж приймаємо від нього служіння і так далі. Да? Але для нас природньо це десь там думати про нього. Да? Це наше природнє становище. І тому, якщо зараз, можливо, в мене десь там, ну так, ну хто його знає, там Бог, особа, туди-сюди, але, може, десь там я готовий, принаймні, в майбутньому визнати, що існує хтось краще, ніж я, розумніше, ніж я, який знає, як краще. І десь там, можливо, підпорядкувати своє життя, чи свою волю, чи якісь свої плани, десь там задати, цікаво, як би Бог хотів, щоб я прожив це життя, чи як би Він бачив, що мені поступати так чи інакше. Да? Якщо десь там в мене є така готовність, може, в майбутньому прийняти існування верховного якогось авторитета, верховної особи, то в мене є шанси пізнати його як Бхагаван, да? Пізнати його як особу. Пізнати як особу і відчути ці вічні взаємостосунки з Всевишнім, да? Відчути цей зв'язок з моїм першим джерелом. Суть в тому, щоб відчути цей зв'язок з моїм джерелом, з першим джерелом, да? Так чи інакше. І тому цей процес бхакті-йога, він дозволяє живій істоті, кожному з нас, відчути цей зв'язок з Всевишнім. Да? Найкращий спосіб, як можна відчути цей зв'язок з Всевишнім, це за допомогою спільного слухання і співання або повторення його імен, да? Цих мантр, про які ми вже говорили з вами раніше. Це спосіб, який найкраще нас очищає, який дає нам можливість відчути цей зв'язок. Тому найвищою реалізацією є реалізація Бхагавана, реалізація особи. Якщо хтось пізнає Всевишнього як Бхагаван, як особу, то він автоматично пізнає і два інші його аспекти. Пізнає його сяйво, да, як сяйво Брахмана, і пізнає його локалізований аспект, як Параматма. Якщо хтось пізнає цей такий безособистісний аспект Всевишнього, як сяйво Брахмана, то він не пізнає Параматму і Бхагаван як особа. Да? Але якщо хтось пізнає Бхагаван, то автоматично він пізнає і Параматму, і сяйво Брахмана. Це так, як в когось є, скажімо, три яблуки, то автоматично в нього є і два, і одно, правда? Якщо в когось є три. Але якщо в когось є одно, то не обов'язково, що в нього є два чи три, в нього є одне. Да? Тому найвища реалізація – це реалізація Бхагавана, реалізація Всевишнього як особи, це відновлення своїх вічних взаємостосунків з ним, а всі інші ці аспекти, вони вже йдуть автоматично. Це вічна реалізація, це не тимчасова реалізація, це коли ми відновлюємо цей зв'язок із Всевишнім, то у нас також з'являється шанс повернутися назад в духовний світ. Ціль людського життя – це повернутися назад додому в духовний світ. Цей матеріальний світ – це не є наш дім. Це тимчасове місце, з яким ми, звичайно, повинні рахуватись, жити відповідно до
обставин до навколишнього середовища, в суспільстві там можна мати роботу, сім'ю там, і так далі, навчання, жити в суспільстві. Але в той же час нам треба розуміти, що раніше чи пізніше всі ці речі, вони тимчасові. Да? Моя робота, вона тимчасова. Тобто, якою б не була важливою в житті людини робота, да, приходить момент, коли ми йдемо на пенсію. Десь там, хочеш, не хочеш, ти втрачаєш роботу десь там раніше чи пізніше. Да? Тобто, це важливо, але це не є щось постійне, це не є щось вічне. Це тіло, яким би воно не було важливим, як би про нього ми не піклувались, треба про нього піклуватись, бо це дуже дорогоцінний інструмент, але воно врешті-решт все рівно тимчасове. Все рівно воно постаріє, воно захворіє, воно зноситься і просто зламається, да? Буде непридатне до використання. Ми йдемо далі. Да? Тобто тіло важливе, але воно тимчасове. Живі істоти навколо нас, наші друзі чи наші, не знаю, співробітники там по роботі, чи наші родичі навіть, вони теж тимчасові. Вони важливі. Важливо мати хороші, нормальні стосунки там на роботі, чи в сім'ї, чи в подвір'ї, там, не знаю, з сусідами десь там. Да? Але все це тимчасове. І тому, коли хтось десь там вже починає так десь там чухати потилицю і визнавати, що ну да, це все тимчасове, воно важливе, але воно тимчасове. Да? А що ж вічне? Що залишиться? Що залишиться, коли то все піде? Да? Мої стосунки з Всевишнім, вони залишаються. Вони долають час і простір. Да? Вони незалежні від тіла, вони незалежні від сусідів, вони незалежні від, не знаю, там, погоди чи від політичної ситуації, такої чи іншої. Це щось, що я можу мати завжди з собою. Це щось, що в мене може бути завжди, постійно, незалежно від зовнішніх обставин. Мої глибинні, свої індивідуальні стосунки з Всевишнім. Да? І коли я відновлюю ці свої вічні взаємостосунки Всевишнім, в мене з'являється шанс повернутися назад додому, в духовний світ. Повернутися в духовний світ, який на санскриті описано як світ Сат-Чіт-Ананда, світ вічності, знання і блаженства. Це вічний світ, там нема матеріальних тіл, там нема матерії взагалі. Чистий дух, який вічний за своєю природою, там нема народжень, хворіб, старості, нема чогось такого, як смерть. Там ми існуємо в своєму первинному духовному тілі, в вічному тілі, нематеріальному. Да? Там існує повне знання. Тобто часто люди відчувають такий дискомфорт із-за того, що вони щось не знають. Да? Що я не знаю, що буде, який буде курс долара завтра. Чи відчувають, що там, не знаю, що там буде, там, чи буде завтра дощ, чи буде мороз, чи буде... Чи ті інші живі істоти, як вони будуть до мене ставитись завтра? Сьогодні мене люблять, завтра мене вже не люблять. Чи воно все таке, якби ти так живеш і не знаєш, що тебе чекає. Да? І це таке незнання, це таке дуже велике джерело неспокою. Це так, як жити в такій темній кімнаті. Да? Так, ти ніби все нормально з тобою, але нема світла. Ніби все добре, тобі нічого не бракує, ти собі сидиш на м'якому диванчику, десь там, да, тепло, зручно, затишно. Ну, нема світла. Да? І через якийсь час ми можемо почати відчувати такий неспокій, да? Що, блін, я не знаю, що навколо мене. Да? Це так, якби зараз ми з вами говорили, виключити світло. Да? Наприклад, якби це було вночі, то, чи там пізно ввечері, то, напевно, ви відчули б якийсь трохи дискомфорт, да? Коли нічого не видно, блін. Да? І тому в духовному світі там є це знання. Вони розуміють, що відбувається, хто вони, хто такий Бог і так далі. Що такий матеріальний світ, духовний світ. Вони це все бачать, вони це все розуміють. В них немає цього, в них є це знання, в них немає цього джерела неспокою. Ну і також ананда або блаженство. Це такий термін, який описує духовне щастя. Да? Можна довго говорити на цю тему, але суть в тому, що в духовному світі існує ця вічна любов, да? Досконала, безкорисна любов, да? Коли там нікому, ні від кого нічого не треба, тому що ти задоволений, щасливий, там є все, що тобі треба. І там є це відчуття турботи чи відчуття любові, відчуття того духовного блаженства, ананда. Да? Щось, чого нема в цьому матеріальному світі, воно є, але тільки для людей, які досягають цієї духовної реалізації, або десь там на шляху до цієї духовної реалізації отримують такий,
мельком такий проблеск цього відчуття ананди або духовного блаженства. Да? Тобто таким є духовний світ, така перспектива. Я вам малюю перспективу. Да? Що ви можете мати, чи куди ви можете, що ви можете досягти завдяки процесу бхакті-йоги? Завдяки процесу бхакті-йоги ви можете після того, як покинете це тіло, раніше чи пізніше воно станеться, да? Ви зможете піти в духовний світ. Вам не треба буде знову народжуватись, знову переживати всі ці передряги, да, з народження, там, не знаю, сім'я, там, дитячий садок, батьки, там, не знаю, там, в школі, двойки, там, чи екзамени в інституті, женячка, там, то все, мене люблять чи мене не люблять, а він мене любить, а він мене не любить, а вона мене любить, вона мене не любить. Вам не треба буде то все переживати. Ви йдете в духовний світ, в вічний світ. Ви більше ніколи не народжуєтесь, не повертаєтесь в цей матеріальний світ. В Бхагавад-гіті теж є такі слова, де Крішна описує, він говорить, що якщо хтось повертається назад в духовний світ з цього матеріального світу, то він більше ніколи не повертається назад в цей матеріальний світ. Да? Тому що не хочеться. Нема бажання повертатися сюди знову. Тобто є така можливість, да? Тому що Бог не створив духовний світ як таку тюрму, з якої нема виходу. Да? Там є вихід, але нема бажання виходити звідти. Це так, якби ви пожили місяць, не знаю, десь там в Сибіру, наприклад, в юрті з Чукчою разом. Мінус 50, у вас там костер, там все, там туди-сюди, там якась шубка, десь там якийсь тапчан, без води, без світла. Пожили би там місяць в юрті, да? І повернулись назад в свій рідний Львів, чи куди там в своє рідне місто, да? Де є гаряча вода. От, ну, не завжди, але переважно є. Да, десь там, де є батареї, де є газ, плита, вогонь, да, то ви би не захотіли, як це, наступної зими у відпустку відправитись в Сибір, десь там з Чукчою в юрту, ні? Наприклад. Ну, Чукчі на Чукотці живуть, не в Сибір, ну, теж такі деталі. Ні? Тобто, якщо ви десь побували, я образно говорю, як приклад, да, при всій повазі до Чукотки, до Сибіру і так далі, але якщо ви десь там потрапили в якісь такі, не знаю, умови, десь такі екстремальні для вас, то у вас нема бажання повертатися туди в них. Да? Тому так само цей матеріальний світ – це такі екстремальні умови десь там. Да? І тому ми можемо повернутися назад в духовний світ. Може, є у вас якісь запитання? Все зрозуміло, так? Є різні шляхи, є різні напрямки філософії, течії, релігії, які ведуть до усвідомлення різного аспекту Всевишнього. Да? Так, як я говорив, там, чи буддизм, чи якісь такі системи містичної йоги, вони в найкращому випадку вони ведуть до реалізації брахмана. Да? Є певні системи йоги, які ведуть до реалізації параматми. Є бхакті-йога, яка веде до реалізації Бхагавана. Різні релігії, вони такі основні, вірогідні релігії, вони описують різні грані Всевишнього. Вони відкривають людям знання про Всевишнього до різної степені. В залежності від бажання людей, в залежності від обставин, в яких вони знаходяться, в залежності від їх здатності зробити якийсь духовний прогрес, від часу, в якому ця релігія, наприклад, і так далі. Тому що релігії, вони дають можливість людям, які знаходяться в певних життєвих обставинах, якийсь певний час, щось зрозуміти і зробити якийсь духовний прогрес, зробити крок до реалізації, до пізнання Всевишнього десь там. Да? І тому вони відкривають до різної степені. Це так, як, не знаю, наприклад, якщо я колись цікавився там, щось мене пробило в старших класах, ми почали вивчати астрономію, десь не пам'ятаю, якийсь там 9 чи 10 клас, і я був так вражений, вау, то от воно яке там, планета, сонце там, ця вся сонячна система, наприклад, да, зірки там якісь, вау, нічого собі, такі все, цілий космос, там галактики якісь там, вони мають свої назви, там свої розміри,
і ті сонця там є різні, там як пишуть астрономи, да, там жовті, там не знаю, голубі, білі там і так далі. Ну, що, вау, нічого собі, то от де я. Якась маленька планетка. Да? Але потім я побачив, що вчені вони не знають так насправді, звідки це взялося і що там відбувається. Вони бачать, вони не бачать навіть до кінця чи до краю Всесвіту. Вони бачать якісь величезні там відстані, да? Але вони не знають, що там далі відбувається. Да? Вони не мають таких чітких відповідей. І потім я так зацікавився десь там трохи релігією, там християнство, щось там купив Біблію і почав читати. Думаю, вау, якби так трохи більше є інформація про те, звідки це взялося, як це все було створено і так далі. Але все рівно там теж якби, ну, не повна інформація. Там теж є певна інформація, але не до кінця. І так, як ви могли бачити, що є люди, яким достатньо просто трошки щось знати. Да? Наприклад, є люди, які там час від часу ходять собі в церкву там, на Різдво і на Пасху. Може, ще там колись там. Да? І їм достатньо. Вони там про Бога чи про релігію, для них там пішов в церкву десь там час від часу. І все нормально. Нам все хватить, достатньо. Якщо хтось ходить там кожну неділю в церкву, то вау, то вже такий, вау, такий відчуває, що я кожну неділю ходжу там в церкву чи щось. І є певний процес, який дозволяє людям пізнавати Бога до певної міри, да, десь там. Є люди, яким недостатньо просто ходити в церкву, навіть якщо там кожну неділю. Да. І люди, які, може, ви бачили якісь там такі різні протестантські релігії, да, там, чи євангелісти, чи адвентисти, чи баптисти. Вони так, наприклад, вони ходять з Бібліями, там, вивчають її, там, просто там, цитують щось там, а отут сказано то, а тут сказано все десь там. Да. Тобто є певні процеси, певні шляхи, які дозволяють людям детальніше щось там знати. Да. Але є також люди, які ну, недостатньо, скажімо, тої інформації, яка є в Біблії. Да? При всій повазі, величезній повазі, звичайно, до Біблії, до християнства, але Ісус Христос, Він прийшов до звичайних людей. Да? Він говорив до селян, до пастухів, до рибаків. Він їм відкрив очі, Він їм дав інформацію, дав якісь знання, яке, з допомогою якого вони могли зробити якийсь там прогрес. Він їм відкрив очі на багато речей. Вони зрозуміли щось, вони зробили якийсь там крок вверх, да, десь там поступ. Але якщо ми, наприклад, візьмемо інші писання, скажімо, ведичні священні писання, да, то там описані діалоги між мудрецями, між йогами, які все своє життя присвятили духовному розвитку, духовним якимось практикам і так далі. Тобто там є інформація для людей, які не просто собі ну, десь там в полі працювали, і тут раптом хтось прийшов і каже вам, вау, ти розумієш, що тут є так, і так, і так, вау, нічого собі. Ну да, цікаво. Да? А є люди, які роками, які все життя шукали, пізнавали, практикували. Там є інформація для таких людей. Є можливість для отримати відповіді на питання, які виникають в таких людей. Ні? Тому вони є, ці процеси, є різні філософії, релігії, які допомагають вам дізнатись про істину, про реальність настільки, наскільки ви хочете. Да? Мені, наприклад, теж, знову ж, було недостатньо того, коли я звертався до, ну, спочатку до священників десь там в церкві, ж там, спитав, кажу, який Бог, хто такий Бог, як він виглядає. Там, чи що така, хто така душа, що з нею відбувається після смерті, там, куди вона йде, куди я піду після смерті. Мене ж десь там в дитинстві цікавили ті питання якось. Я, так, да? Є такі люди, які хто цікавий. Да? І священник не міг нічого відповісти. Там Бог – це тайна. Да? Його ніхто ніколи не бачив, не знає. Думаю, ну тайна, може для тебе тайна. Ну, я якби хочу знати, да? Мені цікаво, чому так. Або що відбувається. Часом навіть священники в різних церквах, вони по-різному говорять, що відбувається з душею після того, як вона покидає це тіло. Да? Одні кажуть, що та йде там в рай, чи куди там, чи в пекло. Да. Другі кажуть, ні-ні-ні, вона ще спочатку йде кудись там в чистилище, да? Щось там тормозиться на якийсь час, десь там перебуває в чистилі, а потім вже кудись там іде. Тобто такі різні версії. Да? Я так дивлюсь, то ви знаєте, чи ви не знаєте? Кажуть, ну так, ніби знаємо. Тобто, якби воно таке, так ніби знаємо, але
Але це тайна, це ніхто не знає. Але щоб стверджувати, що ніхто не знає, то треба, не знаю, об'їздити всю землю і перепитати всіх людей. Ти знаєш, щоб сказати, що ніхто не знає. Це досить так зверхньо, не говорити, що раз я не знаю, значить ніхто не знає. Я не знаю. То хто ж може знати, якщо я не знаю? Тобто це таке ствердження, що ніхто не знає, воно, ну, таке, да? Розумієте цей момент? Да, тому, звичайно, що розумні люди, вони десь там раніше чи пізніше, вони задають собі питання. Хто такий Бог? Як він виглядає? Що він робить? Що він хоче від мене там? Чи десь, що мені робити? Як мені, що мені з ним десь там, як мені? І хочеться отримати чітку відповідь. Да? Не хочеться такої якоїсь розпливчастої, аморфної відповіді. Ну, хто тебе знає? Ніхто не знає там, да? Якби, бо треба вірити в щось, що ти не розумієш чи не знаєш. Там. Тобто, тому для різних людей, які мають різний інтерес, да, залежить від того, наскільки він в них глибший, да, є різні процеси і різні релігії, які відкривають Всевишнього, відкривають істину, відкривають реальність про те, що відбувається, до різної степені. Тому я вам бажаю мати такий інтерес, повний інтерес, да? Дізнатись все, що може знати людина, тому що це знання, воно є доступне. Воно є доступне, воно, от воно є. Да? Таке ствердження, що ніхто не знає. Я знаю. Не тільки я знаю, тому що я не є тут невідомо хто. Я дізнався, якби мені пощастило просто, не знаю, просто якось, не знаю, пощастило, що я стикнувся з тим джерелом цієї інформації, джерелом цього знання, і намагаюсь вам представити його. Ні? Тому мені дуже приємно, що ви зберігаєте інтерес, але те, що ви дізнались дуже багато, але це все лиш початок. Це тільки початок. Далі ще є багато всього. Да. Тому спробуйте дізнатись абсолютну істину. Спробуйте дізнатись реальність, як вона є. Не заспокоюйтесь на тому, що та там вмру та й побачу. З таких багато людей думають. Як я колись теж думав, так як мій батько колись сказав, та що ти паришся, та вмреш та й побачиш. Ну, може бути трохи запізно вже. Або то, що ти побачиш після того, як вмреш, може тобі не дуже сподобатись. Тому що зараз ми ще можемо змінити ті речі, які ми побачимо, коли ми будемо покидати це тіло, куди ми підемо. Да, ми можемо впливати на це, ми можемо змінювати місце призначення своє після того, як ми покидаємо це тіло. Да, не відкладайте до, не знаю, на останню хвилину, там, да, десь там, бо може бути трохи запізно. Добре, то що, є у вас ще якісь запитання чи? Так. Тут є деякі моменти є детальніші, ніж то, що я вам сьогодні розповідав. Деякі моменти є менш детальні, ті, що я вам розповідав. От, але є не тільки ця книжка, є також така книга, як «Бхагавад-гіта». От, грубша книга на санскриті. От, це теж таке древнє священне писання, яке загальновідоме на планеті, історичне. Це не якимсь написане недавно, якимсь придумане. Це є загальновідоме, це є писання, яке, так як Біблію вивчають в учбових закладах в різних, і так в інститутах, в університетах, це історичне таке писання, яке ще детальніше описує, що відбувається і що нам робити з тим всім. От. Ну і також, крім Бхагавад-гіти, є також інші ведичні писання, такі як Шрімад-Бхагаватам, наприклад. Там є багато томів десь біля, не знаю, біля 20 томів, які теж описують цей Всесвіт, описують наше життя, представлені діалоги між мудрецями, між різними великими святими людьми, як вони обсуждали ті теми і так далі. Так що десь там можете собі черпати знання, інформацію з цих джерел також. Добре, то можемо трошки поспівати ще на завершення. Да? Трошки практики. Ми з вами вже вивчили
такі дві мантри, пам'ятаєте, мантра до духовного вчителя Нама Ом. І також мантра Баджа Ші. От, якщо ви десь там маєте листочки, можете діставати. Ну і також Маха мантра. Інші мантри. Можна собі сісти, трошки розслабитись, можна прикрити очі, трошки поспівати, послухати, поспівати, попрактикувати, помедитувати на ці древні мантри імена Всевишнього. Нама Ом, Вішну Падая, Кришна Престая, Бутале, Шримате Сіра, Сварупананда, Парамахамса, Ітінаміне. Разом. Кришна Престая Бутале Шримате Сіра Сварупананда Парамахамса Ітінаміне. Кришна Престая Бутле Шримате Бхактиведанта Свами Ітінаміне. Читання Прабу Нічнанда Шрі Адвайта Гададхар Шрі Васаді Гур Бхактивинода. Джаші Кришна читання Прабу Нічнанда Шрі Адвайта Гададхар Шрі Васаді Гур Бхактивринода. Джаші Кришна читання Прабу Нічнанда Шрі Адвайта Гададхар Шрі Васаді Гур Бхактивринода. Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Gopalam Govindarama Madana Mohana Gopalam Govindarama Madana Mohana Gopalam Govindarama Madana Mohana Gopalam Govindarama Madana Mohana
Nam Govinda Rama Madana Okana Rupalam Govinda Rama Madana Mokana. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Gaur, Haribo, Haribo, Nitai Gaur, Nitai Gaur, Haribo. Nitai Gaur, Nitai Gaur, Haribo, Haribo, Nitai Gaur, Nitai Gaur, Haribo. Nitai Gaur, Haribo, Haribo, Nitai Gaur, Nitai Gaur, Haribo. Oh.